Попався через власний страх. Черкаські патрульні впіймали чоловіка із забороненим пасажиром. Напередодні, помітивши службову автівку, водій одного із легковиків спробував зникнути з поля зору правоохоронців. Через це, навпаки, привернув увагу інспекторів. Оглянувши транспорт, ті виявили у кермувальника кастет, патрон та речовини, схожі на наркотичні. Первинні матеріали справи патрульні передали слідчим, затриманого доставили до Черкаського відділу поліції. За зберігання незаконних предметів та речовин горе-водієві загрожує до 8 років позбавлення волі. Затриманий слідчим заявив, знайдені наркотики йому підкинули, хоча потім зізнався, сам інколи вживає дурман. Мені в карман тоді засунули там якусь пачку і тут якісь звертки, які були в машині, хоча я був знаружи. Оці. Якщо я не в машині. Наркотичні засоби, психотропні речовини вживаєте? На роботі не даю. Коли дуже-дуже погано, то їм...